час, коли тихо падає сніг, і морози, чим дощ припікає, знов на землю спішить Новий рік. З ним сердечно всіх вас вітає, і нехай поздоровлень потік у серцях ваших лунь пороздасться, і нехай наступаючий рік принесе лише радість та щастя. Знову стелить зима, Дід Мороз розносить подарунки крадькома. Місяць в небі сяє, як святковий пиріг, небо нам дарує ніч таку красна рік. А на порозі Новий рік, цю святкову мить лови і бажання загадай. Лишися до Різдва. Ми то спіднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива. На краєчку грудня ти минуле лиши, привітанням друзям новорічні напиши. Подзвони усім, хто не поруч в цей час, щоб разом бажання загадай. Ти келих світлого вина випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі Новий рік, зорипати з наших мрій, прокрушився до Різдва. І бажання загадай. І келих світлого вина випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі Новий рік, зорипати з наших мрій, хоч лишився до Різдва. Пані та панове, добрий вечір, дорогі друзі! Біжить ріка часу, і майже вже прожитий 2017 рік. Ось і наближається найчарівніше, найдивовижніше свято Новий рік. В Україні традиція святкування Нового року має особливу, непросту та тривалу історію. Наші прадіди у різний час святкували Новий рік і в березні, і в вересні, і в січні. Та й тепер ми святкуємо два рази – 1 січня та 14-го. Традиційним святковим символом колись був дідух. Виготовляли його з першого зажинкового снопа. Хоча зараз ми ставимо на Новий рік красуню ялиночку, та колядки, щедрівки та інші традиції сформовані протягом тисячоліть. Ми бережемо. Тож, звичаї – це лице нашого народу. Тож, зустрінемо Новий рік по-українськи! Thank you.
сталася новина. Нині свято на землі нашим бабів, святий вечір, земля моя. Уклонися низько, на небо поглянь, вже вечірня зійшла зоря. Діва Марія, сина родила, святий вечір, земля моя. Зовсім я не гарна. Чи гарна? Яка краса в тому карпатенькому носі, і в щоках, і в губах. Ой, гарна я, гарна, як та я горлиця. Як пощастить тому, кому я буду дружиною? Він, мабуть, зацілує мене. Я зацілую тебе. Виходь за мене. Чого ти прийшов сюди? Дозволь, хоч поговорити, хоч подивитися на тебе. То хто ж тобі боронить? Говори та дивись. Дозволь і мені стати біля тебе. Ставай. Чарів, любо моя Оксана, дозволь мені поцілувати тебе. Чого йому ще хочеться? Йому як мать той ложку. Здоров була, Оксано! А чи підемо ми сьогодні ворожити, бо ми вже готові? І де ви барилися? Я вже зачекалася на вас. А ти? Ти дістав червоні черевички? От дістанеш червоні черевички, то може й вийду за тебе заміж. Ага, чекай, чекай, бо й чекати не дочекаюся, ось як в цій пісні. Обіцяв мені все навкруги, зорі на небі і сукні нові. Але коли все до справи дійшло, мого милого як не було. Гори мені золоті обіцяв, але одні карамельки купляв. Він був солодкий і навіть такий, але для мене занадто скупий. Мила.
наші рівечки, ти бачила? Які хороші! Диви! А може, вони мені ще й не підійдуть. От як прийдуться по нозі, то засилай сватів. Ходім, дівчата! Із уст в уста, від роду і до роду, щедрівка йде роками від народу, і коляда спішить від хати до хати, щоб людям щиру радість дарувати. Заплила у зорі нам на вікна, із небесного млина сипле борошно сповна, стеле синє полотно на ріках. Під Новий рік варили щедру кутю, а дівчата щедрували. Щедрування – давній звичай новорічних обходів, під час яких групи щедрувальників піснями славили господарів, бажали їм здоров'я і достатку, за що і отримували нагороду. Господині готували гостинці, роздавали щедрі, а ось і кума Василина поспішає додому, бо хату цієї поважної вдовиці добрі люди не минають. Половина чоловіків, даже жонаті, бажають побувати в неї в гостях. О, несравненная Василина Федосинья! Сердечно радуюсь, что зрею и отдаю вам предпочтение. Куда поспешаете?
Будьте здоровенький, пан писар. Та оце до хати поспішаю, бо скоро щедрувальники прийдуть, а в мене нічим пригостити. Так, а може я тоді вечором зайду? Так що я хочу вам гостинця занести. Кажу ж, нічим пригостити. Так я ж собою принесу. Ну то приходь. То я зайду. Ковасю! Ковасю, давай допоможу сумки швачки напев. Комасенька, а якщо я до вас сьогодні навідаюсь, ви не проти? Та я і не знаю. Сумки я і сама донесу. А скоро гості до мене прийдуть. Нічим буде пригостити. Та я ж і горілочки, і закусочку, і все ж з собою принесу. Ну то з кумою Уляною і приходьте. Ну гаразд, гаразд. Затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, тими легінями? І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино. Пити, знаю, добре знаю, та чомусь твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озовися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим від луня. І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба, Василино. Щедрувальникам вистачить. В хаті поприбирала, старі речі, як годиться, повикидала. Але ж не гоже йти в Новий рік зі старими речами. Хрещена! А до вас сьогодні тітка Мотря прийде? Вона обіцяла дівчатам розповісти про ворожіння. Та до мене, доню, багато хто сьогодні збирався. А ти йди, та своїми подружками через годинку й приходь. Добре.
бо мені треба дещо зробити та декого провчити. Я провчу вас, козаченьки, як в гречку стрибати. Хто прийшов? Это я, восхитительная Василина. А, це ви, пан Писар. Ну то проходьте. Оце голова поїхав по ревізіям, а я його, так сказати, заміщаю по всім ділам. Ви сама? Та сама. Ну, наконец-то я можу насладитися наедині бесідою з вами. Ой, я не знаю, про що ви говорите. Ви якось так по-письменному говорите, що я нічого і не второпаю. Любов воззріння. На вас воспламеніло серце моє. Ой. Та що ви? Ви, панич, язиком тріпайте, а волю рукам не давайте. О, Боже мой, як же вам не догадаться? Не врозуміють, що я як олень і прибігаю к вам. Яка Олена? При чому тут Олена? Боже мой, я вас любила вас всім серцем і душею. Я не знаю, про що ви говорите. Ви не вірите моєму воспламененному серцю. Ви ж одна, і я ж один, а я ж так хочу, так хочу. Що? Допомогти вам. А, допомогти, то допоможіть. Бачите, он Мішу, я його не встигла на горище закинути. То візьміть та й закиньте. Хто я? Ви. А, так, це можна. Ой, Боже ж мій! Ой, Боже, чи він живий? Ой-ой-ой, ніби дихає. Ой, оце тобі кавалер? Що про мене люди скажуть? Що вони подумають? Хто прийшов? Ще рівенька, ще друга. Я не згірше, дайте млинця, котрий більше. Що щедрушка, то папушка. Що щедрик, той вареник. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. А пісня не така, дайте тітку п'ятака. А краще гривню, бо всю воду вип'ю. Сієм, бієм, посіваєм, з новим роком вас вітаєм. Щастя, на здоров'я, на новий рік! Щоб вам продило краще, ніж торік! Коноплі від селю, а льон до коліна! Щоб вам, господарі, голова не боліла! Дякую! Гарно щедрували! А може й заспіваєте? На світі радісно було.
то завжди сніг. Білим, білим снігом землю замило, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим, білим снігом землю замило, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я. А може ще й станцюєте? Гаразд, танцюємо! Квіточка до квіточки заплету віночок, ниточка до ниточки вишию сорочку. Посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, не мутажина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. Зіронька у річечку задивилась тихо, літочко до літочка виросла велика. Посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, небо пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. Шина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. Почекайте, візьміть гостинці, дівчатка. Дякую ж вам. Ой-ой-ой, а ви куди? У мене ще два мішки. Ви, ні, я по справам. Оце тобі, кавалі. Ой, ніби все готово. Слава Богу, що пішов. Залишилося тільки гостей чекати. Хто там? Василино, відчиняй. Начальство. Куми, прокуми. Ну як поживеш, серденька моє? Як же ж вас, куми, снігом затрусило? Де це вас носило? Ну, а ти сама? Та сама. Василина, ти ж знаєш, що ти мого серця притяження. Люба жінка в нашому селі була б рада, щоб за нею сам голова повхажував. Якби ж оце не ваша врода, якби вас так сильно не кохав, тоді б, напевно, вже пропав. Ну, давай, давай я тебе поцілую. А ви очі заплющіть. Ну, давай. Ну, цілуйте. Ой, що це? А хіба гоже, чоловіче, до чужої жінки про любов так віщать, коли дома діти малі плачуть і пищать? Хто прийшов? Хто це? Ой, а я зараз подивлюся, хто це там до мене ще в гості йде? Ой, та це ж моя кума.
наша жінка Уляна. Ой, стійте. Що буде? Ой, рятуйте мене, що стійте. Буде? Куди мене? Стійте, я вас виручу. Стійте. Ой, снігом, це стільки снігу намило. Ой, думала, пацан був про це мете. Ой, намило. Ой, кумонька Василина, давно не бачила. Доброго вечора, кума Уляна. Вітаю. А мій оце ж поїхав до села по ревізії. Та досі немає. Він же в мене поважна людина, сам голова. А я і не знала, що у вас таке кохання, що навіть і мову відібрало. А кому Ляночко швидко справився по ревізії, та й зайшов спитати, чи ти прийшла. Так я його попросила замість господаря з кутею навколо хати вийти. Та добро в хату закликати. Ой, ну то й добре, господи. Але спочатку, куменько, дай кум сяде за столом, дай заховається за пирогами і спитає, чи бачимо ми його чи ні. Ти ж знаєш, це таке замовляння на гарний врожай пшениці, добробут і злагоду, щастя в родині. Звичайно. Може, піде. Кумас, а чи бачите ви мене? Ні, не бачу. Ну? То дай Бог, щоб і на той рік не бачили. Ну, піду з кутею навколо хати обійду. Ой, кумонько, пішли за стіл. Ходімо, запрошуємо. Дякую. Гуляй. Я ще не чепурилась, по господарству цілий день провозилась. Їжте, кури, тю-тю-тю, ей, от сьогодні прийти кум на кутю, от сьогодні прийти кум на кутю. Ой, нема мені коли відпочити, треба де ще їм річко б смалити. Їж індичку, тю-тю-тю, ей, бо сьогодні прийде кум на кутю, бо сьогодні прийде кум на кутю. Я ж тебе вила, я аж до катиночки сам на руках віднесу. Ой, нема мені коли спочивати, треба ще й усіх дітей повкладати. Спати, діти, тю-тю-тю, ей, ось сьогодні прийде кум на кутю, ось сьогодні прийде кум на кутю. Ха-ха-ха-хей, ей, кума мене гарна, а кутя добре буде, ой, добра буде кутя. Чоловік давно прийшов, не барися. Я сьогодні вже добряче напився. Пий, мій милий, тю-тю-тю, ей! А до тебе прийде кум на кутю. А до мене прийде кум на кутю. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко. Дарма, що за вікном всіх хороша, а я жінка молода, ще й хороша. Бігуді я накрутю, ей, бо до мене прийде кум на кутю, бо до мене прийде кум на кутю. Я ж тебе мила, я аж до катиночок сам на руках принесу і віднесу. Свято йде, а я ще не чепурилась, у господарство цілий день провозилась. Бігуді я накрутю, ей, от до мене прийшов кум на кутю, от до мене прийшов кум на кутю. Хей, ай, кутя гарна, а? О, кутя, а кума яка в мене? Ой, добрий вечір, кума!
Та саме вчасно, ні, не запізнилися. А ти не сама? Та й сама. Сама? Бо зараз наші дівчата прийдуть ворожити. А ви все принесли, про що ми домовляли? Все. Ну, заходьте, мої дорогенькі, та сідайте. Оляна! Добрий вечір. Дайте до столу. Ой, хто прийшов? Добрий вечір усім у цій хаті. То ми вже прийшли ворожити, тітенько Боже. А каші ви нам приготували? То ми вже пішли долі закликати. Ось, звісно, приготували. Каші ми вам. Ой, ця каша розгониха наша. Звісно, наварила. Хоч би яка гречка, аби не суперечка. Доле, доле, моя господиня, йди за мій стіл зі мною вечеряти. Доле, доле, моя господиня, йди за мій стіл зі мною вечеряти. Доле, доле, моя господиня, йди за мій стіл зі мною вечеряти. Ну що, дівчата, закликали долю? Закликали. Увесь час лунав гомін по селу. Так було повсюди, собаки гавкали. От, сідайте по пиріжечку, з'їсте. Ой, сідайте, дівчатка, підходьте до столу. Пригощайтеся, мої дорогенькі. Ой, чуєте? Вже з козою он ходять. Мабуть, і до нас зайдуть. Дитя Василина, пустіть козу до хати, бо замерзла. Тісно в хаті, нема до тій козі розгулятися. Так кажуть, пустіть, бо замерзла. О, я хату побілила, припічок помастила, а ви мені пустку зробите. Та пустіть, бо й козенята померзла. Ну то заходьте, тільки гарно співайте. Добрий вечір. Доброго вечора, ласкаво прошу. Вам вклоняюсь, вас шаную, вас віншую. Щастям, здоров'ям, ще й віком довгим. Віднині за рік та від року по вік. З щедрим вечором, святим вечором. Мир тобі, українська хато, хай вам буде в будень, в свята. І любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха. Дозвольте в хаті будем щедрувати і щастя, радості бажати. Благословляю щедрувати. О. Христос народився, веселіться люди, хай ваша світиця із достатком буде. Горя, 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 діця, добре з медом варяниця, а без меду не така, дайте яйку є така. Горя, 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 діця, добре з медом варяниця, а без меду не така, дайте яйку є така. Хай ваші печалі всі підуть з водою, зрічимо й надалі вам щасливу долю. Горя, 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 да, дайте дітко пирога, а до нього чарку, ще й стала шмарку. Горя, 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 да, дайте дітко пирога, а до нього чарку, ще й стала шмарку. Ми бажаємо щастя всій нашій родині, миру і багатства нашій Україні. Горя, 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 діця, ми всі будемо веселиться, дайте дітко ковбаси, розлітай пояси. Горя, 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 діця, ми всі будемо веселиться, дайте дітко ковбаси, розлітай пояси. Гарно заспівали! Дякую вам! Де коза входить, там жито родить, де не буває, там вилягає. Де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стом. Ну, до панели, ставайте в ряд, я козу веду.
щоб коза встала. Нема сала, миша вкрала. Як це вкрала? О, жива! Підводься. А що, моя добра коза ще добре скаче? Добре скаче, так і чай. Добре. А скільки ж вона коштує? Як це скільки? Ну, мірку жита, мішок гречки, ну і грошей. А що? Може, куплю козу для своєї хрещениці? Молочко буде. Ой. Скільки хочеш за козу? Та я ж кажу, мішок жита та й мішок ячменю і карман повну жменю. Гривень! Та де ж я тобі гривень візьму, як в мене лише одна капуста? Та, Бог з тобою, старгуємося і з козою розцілуємося. Ой, гарно коза танцювала, досить козі стрибати. Так, треба козу почастувати, бо хто її не частує, того вона заночує. Дякуємо вам, дякуємо, що прийшли. Приходьте ще й наступного року. Дякуємо за дари за ваші. За щедрівку вашу гарну, дякуємо, за колядки ваші. Дякуємо за ваші дари. Відзичимо вам щастя на весь ваш вік. Та підійди ближче, поклонись нижче. Дякую. Дякую. То ми пішли. А казали з Маланкою прийдуть, то де ж вона? Так учора із вечора послав Маланка два качура. Та й загубив, пішла шукати, та й заблудив. А потім знайшлась, а зараз стоїть на вороті. Якщо стоїть і знайшлась, то чому не заходить? Соромиться. Що, така поганюча? Та ні, наша Маланочка малесенька, як конопелька тонесенька, а гарна, як картиночка. Вона Василя соромиться. Ну, нехай заходить, де вона? Малась, йди до хати. Ой, наша Маланочка, як пишна пані, станок, як кінок, статуру, як віку. Якого парубка приголубить, того кожна дівка полюбить. Слава Богу, добрі люди, хай між вами мир все буде, хай кожного часу і кожної днини Господь благословляє, і біда нехай згине, щоб ви були такі гарні та рум'яні, як наша дівка Маланя. Дякуємо вам! А тепер, дівчата, ідіть попід вікнами, попідслуховуйте, а потім прийдете і мені все розкажете. А до нас ще гості йдуть, дивись, Василина, ще! Відкривай двері гостям! Заходьте, мої подруженьки, заходьте! Доброго вечора вам! Ласкаво прошу. Ми прийшли на вогник до цієї хати. Не хотіли добрих людей на шляху минати. Чи дозволите вас святами вітати? Ласкаво прошу. Ми твого двора не Добрий вечір!
добрым людям на здоров'я. Всі одиноці довгого віку, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щастя й радощів усіх гараздів, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, гарно співали, Василина, запрошую. Дякую, подруженьки, запрошую вас до столу. Тітко Мотя, тітко Мотя. Чула, як пільонії хати казали, здіви кадри старуська дитину та застели нову святкову. Так що ж це значить? Ой, дорогенька, то це в тебе обновка буде, нова сукня або хустка. Я перша. Тітка Мотря, а я таки почула, піди Івасю винести води корові. Ой, дорогенька, то заміж тобі в цьому році вийти. А я почула, як дядько в хаті сказав, сядь, Миколу, не пустуй. Ой, сидіти тобі ще рік у дівках. А до тієї хати, де я слухала? Ну, гості завітали. І господиня сказала, проходьте, любі гості, чекаємо на вас. Ой, чекати сватів в твоїй хаті наступного року. А я ворожити не хотіла, бо і так знаю, що сватів буде засилати. Оксано, ну я тобі як найліпша подруга кажу, ну не вірте в ці ворожіння, а то ці свати, на ці праздники чорно людей виходить, та й запутає всі ворожіння. Та ти що, не може бути. Може. Он в сусідньому селі дівчата ворожили, була зеркало, оп, і чорт виліз. Я не вірю в ці ворожіння, бо і так знаю, що Андрій сватів зашли. Черевички то впору прийшлись. Ага, впору. Та не брешу ж я. Кажу, дівчата ворожили, а він у вікно заліз. І стежки відтрухтує, що колядники дорогу від хати до хати не знайдуть. І на колядоване він собі забирає. Чи зоні з неба краде. Ти ж ще скажи, що й місяць вкрав. А от і скажу, вкрав місяць. Де він така була, хоч око викрав, нічого не викрав. Я ж кажу, дівчата ворожили, а він у вікно заліз. Ти ж казала, що от зеркало. Гарно розказує. Аху, зеркало, потім у двері з перелянку. Ой, досить мені занітниці нести та дурниці ляпати. Давайте краще подивимось, як дівчата на іншій вулиці ворожать. Ходім, дівчата. Та хіба я ляпаю? Хіба я не занітниці несу? Гей, дівчата, зажгіть! Беруся найгарнішу ні сльозинки, тобі я не залишу, відпускаю тебе. Я втрачаю.
бачила, як нечиста сила розгулялась. Ну нічого, добре, що наші хлопці прогнали її. Тепер Новий рік зустрінемо. Добре, не буде нечистої сили. Тітонько, то пішіть краще подивимось концерт. Ой, пішли. Одна родина, доля жила,
І від батька, і до сина силу козака. І від матірі, і до доні вірність донесу. Дітям нашим поколінням гордо донесу. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вільний вільний вітер, а у нас море чорне море, а у нас світи сонця квіти, вічна вся земля. Синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонце, квіти, вічна вся земля. You never got me until you tried.
gospel song. This song is not a funk song. This song is not a wrong song. But this song is a real song. Ah! You never got me until you tried. Never feel. You never feel happy until you try. Щирості вітаю. Новий рік завжди солодкий сон. Новий рік співає унісон. Новий рік запалює серця. В наших душах казка ожива. Новий рік завжди солодкий сон. Новий рік співає унісон. Новий рік запалює серця. В наших душах казка. Хай буде мир і сяють у
Несе свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. Oh!
з новим щастям вам всіх! Дякуємо, що прийшли на наше свято. Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі.